Доброго вечора. В ефірі Суспільного підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А9 та 13, відсьогодні до 28 березня змінили напрям руху. Вчитель історії з Хмельниччини візьме участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року-2020». На Кам'янеччині атовець судитиметься із селищною радою за земельний пай. Тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А9 та 13, відсьогодні до 28 березня змінили напрям руху. Про це сказав Суспільному директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, через обрізку дерев на вулиці Чорновола знеструмлять контактну мережу. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка. Віктор Паламарчук додає, з 9 та після 15 години транспорт курсуватиме за звичайним маршрутом. Тролейбуси 4, 4А їздитимуть за звичним напрямком. На цьому відео ви бачите, як омолоджують дерева на вулиці Чорновола у Хмельницькому. Майстер комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста Леонід Муля розповідає, обрізають гілля дерев на ділянці від вулиці Госпітальної до Трудової. Додає, за день в середньому працівники комунального підприємства можуть обрізати близько 15 дерев. На Чорновола їх всього 187. Задіяно на сьогоднішній день автовишка 18 метрів і два трактори і погрузчик грейферний. Щоб швидше і роботу виконати, треба перекривати рух транспорту, а ми тільки перекрили половину дороги так, щоб не складати зручності, незручності. Тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А, 9 та 13, через ремонтні роботи змінили напрямок руху. Станіслав Пінтковський розповідає, на зупинці за Годзерно чекав 30 хвилин на тролейбус. Взагалі мені на тролейбус любий, бо я на трасонотному заводі ще працюю і з обіду вийшов і їду на завод. Трасоматний завод і тролейбуса немає. Я чекала, чекала, я чула колись, що було. Стояла, стояла, думаю, що людей немає, і я стою. Йде жінка, каже, пішком йдіть. Йдеш пішком туди, незручності дуже. Ну, я так думала, що вже до кінця дня, може, все поріжуть, але не так було, як кажеться. Моя пенсія не дозволяє на маршрутку. Буду на якийсь перекладних до вокзалу, а з вокзалу вже йду пішком звідси. Начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок каже, загалом на омолодження дерев цього року виділено 2 мільйони гривень з бюджету. За ці гроші виконують капітальний ремонт на 20 об'єктах. Один з них, каже Василь Новачок, вулиця Чорновола. Пов'язані роботи з зверненнями від двох підприємств. Перше – це комунальне підприємство «Мій світло», адже через густу крону дерев не пробивається нормальне освітлення і проїзна частина погано освітлюється. І друге – це комунальне підприємство «Електротранс». Вони запустили на лінію нові тролейбуси, ті, що на акумуляторах. І через те, що крони гілля надто низько, вони царапають автомобіль. Головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун розповідає, для забезпечення безпеки ремонтних робіт відключили від енергії контактну мережу. Додає, їдуть за звичним маршрутом 4 і 4А тролейбуси з автономним ходом, які можуть їздити і без напруги. Роботи нашого зеленого господарства починаються з 9 по 17 годину. До 9 години тролейбуси усі направлення мікрорайону Раково курсують за звичним маршрутом. Після 9 години і до 17 вечора всі тролейбуси будуть розвертатися через АЕС-2 в районі залізничного вокзалу Раковського направлення. Після 17 по завершенню робіт на цей день зеленого господарства ми знову подаємо напругу в нашу мережу і тролейбуси починають курсувати за звичним напрямком. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Омолодження дерев шкодить самому дереву. Проте це необхідна умова задля безпеки жителів міста, розповідає голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. За його словами, є альтернатива – при озелененні насаджувати низькорослі дерева. Події, які відбувалися як в Україні, так і у місті Хмельницькому безпосередньо, коли при буревіях дерево падало людям на голову, є жертви, є поранені, все – то дуже активно
почали підрізати ці дерева і назвали дуже модним, гарним словом «омолодження». В принципі, можна зрозуміти от ту проблему, що висить над владою. Озеленення воно мусить бути, воно потрібне. Але то, що старі дерева ще ростуть, там я не знаю яких часів, і постійно підрізається, то не є добре. Це шкідливо як для самого дерева, так і для школярів, яких вчать оберігати природу з дитячого садочка. Вони виходять на вулицю, бачать, що цілі команди пиляють, ріжуть, трощать і таке інше. Ще у 2017 році 5 бійців АТО з Кам'янця-Подільського звернулися до управління Держгеокадастру у Хмельницькій області із заявою про виділення гарантованих їм державою земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства. Землю їм тоді знайшли у рідному районі за межами села Вихватнівці, розповідає атовець Андрій Стефанцев та Андрій Венерський. Кажуть, виготовили проєкти землеустрою та уже сподівалися незабаром стати власниками земельних паїв. Але вже у 2019 цьому році земля, яка призначалась атовцям, опинилася у власності посадовців та депутатів Китайгородської сільської ради. У ситуації із землею для атовців розбиралась наша колега Неля Шпулак. Восени 2018 року атовці з Кам'янця-Подільського звертаються до Держгеокадастру з проханням затвердити їм виготовлені проекти землеустрою та оформити земельні ділянки у власність. Тоді, розповідає один із бійців АТО Андрій Стефанцев, з'ясовується, що відведені їм наділи передали у комунальну власність сільської ради Китайгородської ОТГ. Земля була свободна, вона спочатку була в державній власності, а вже коли наші документи були підготовлені і ми обратилися в Держкадастр, вони цю землю вже передали на баланс сільської ради Китайгородської об'єднаної. Повністю пакет документів був підготовлений. Ми предоставили його в об'єднану Китайгородську сільську раду об'єднану на затвердження, щоб підтвердили, що ми могли отримати свої паї. Перші атовці звертаються до Китайгородської сільської ради у грудні 2018 року, розповідає начальниця відділу земельних відносин Китайгородської ОТГ Ганна Власова. Тоді у грудні ділянка була ще не комунальної власності, тобто ми її ще не зареєстрували. Тому надано було відповідь, здається, навіть дві, про те, щоб вони звернулися з заявою після реєстрації цієї ділянки в комунальну власність. Ми зареєстрували 26 березня 2019 року. Після того вони звернулися з заявою, заяви прийшли поштою, прислали заяви, свої проекти землеустрою, які ми розглянули на сесії 14 червня 2019 року. На цій сесії дані проекти рішення не набрали достатньої кількості голосів, тобто рішення їм не було прийнято, не затверджено. Поки кам'янецькі атовці чекають на реєстрацію земель у комунальну власність, в Китайгородській сільській раді готують нові проекти рішень про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою місцевим посадовцям, розповідає депутат Китайгородської сільської ради Євгенія Коритнік. Чомусь ці заяви від цих хлопців начальник земельного відділу як приховав від нас, депутатів, поставила, буду казати, довгий ящик. Дане питання не виносилося і чомусь замовчувалося. На 22 травня 2019 року, на 52-й сесії, дане питання вже винеслося, але іншим особам. І було прийняті проекти рішення, дали працівнику сільської ради секретареві і дали з цього числа депутатові сільської ради Байрак Ларісі, а цих атовців знову проігнорували. Це не є порушення. Це не є порушення. Яке тут може бути порушення? Дозволів надається два і більше. Один і більше. Затвердження тільки одне. Це не є порушення. Це законодавча норма. Наразі 4 ділянки з 5, які призначались для атовців з Кам'янця, уже мають нових власників, каже Ганна Власова. 4 людям вже передано у приватну власність місцевим, зареєстровано право в реєстраційній службі. Якщо атовці претендують на ці самі ділянки, оті, що раніше їм було надано, нехай звертаються до суду. Одна з нових власниць земельних ділянок, документи на які розробляли атовці, коментувати ситуацію відмовилася. Я на камеру коментарів не даю. Все. Я не права сільської ради. Ви знали про те, що хлопці ще в грудні направляли... Я на камеру коментарів не даю. Все. Які питання?
З 5 атовців, які оформляли документи на виділення їм земельних паїв, наділ надали лише Андрію Венерському. На останній сесії, 28 лютого, депутати Китайгородської сільської ради підтримали рішення щодо надання йому ділянки у власність. Місцевий учасник бойових дій, якому раніше депутати надали дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою на ту ж ділянку, залишився без землі. Ще один атовець Андрій Стефанцев, за його словами, має намір відстоювати своє право на землю в суді. Неля Шпулак, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020» у номінації «Історія». Він працює вчителем історії та географії у Січинецькій загальноосвітній школі перших-других ступенів Дунаєвецької міської ради. Нагадаю, чоловік 13 лютого став переможцем обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Його обрали кращим серед 22 вчителів області. Анастасія Збродова побувала у школі, де працює вчитель року області, та поспілкувалася із ним, його вихованцями і колегами. Є у нас прибирай? Два. Так, раз. І ще у нас ми вже два класи забрали. На відео урок історії учнів 7 класу Січинецького навчально-виховного комплексу. За допомогою інтерактивних завдань Сергій Тимофійко перевіряє вивчення попередньої теми. Семикласник Назарій Дем'янов розповідає, дивився в інтернеті, як інші діти робили повчальні ролики історії та запропонував вчителю і в Січинцях зняти такі відео. Вони спільно створили проєкт «Історія за одну хвилину». Монтує вчитель, от знімає хтось з дітей. Ну, більшість я, от, наприклад, розказав на відео, і потім я більшість знімаю, а вчитель монтує відео. Ми спочатку на Фейсбук кинули, побачили, що в нас розвивається ніби Фейсбук. Кажу, Сергій Олегович, давайте кинемо ще в Ютуб. І нам понравилося, ну, там вийшло ще більше переглядів було, як на Фейсбуці, 250 лайків, і це вже для нас прогрес. Учениця 7 класу Каріна Бондарчук розповідає, її улюблений предмет – історія. У інтерактивних завданнях відповіла правильно на максимальну кількість питань. Школярка вважає, Сергій Тимофійко став кращим серед вчителів-істориків області через те, що вміє зацікавити учнів. Мені здається, що вчитель, викладач має знайти спільну мову з учнями, і Сергій Олегович це вийшло. Тобто нам завжди цікаво, і ми охоче йдемо на уроки і дізнаємося якісь нові інформації, теми. Валентин Хникін навчається в 9 класі, каже, що теж любить історію. Хлопцю найбільше подобається, що вчитель використовує комп'ютерну техніку. Він використовує нові методики, він хорошо пояснює. Вчитель класний. Всі привикли вже працювати вдома, завжди з комп'ютером працюють. І тут з комп'ютером зайшли в PowerPoint і зробили собі. Та й все. З січня по червень 2015 року Сергій Тимофійко воював на сході України. Мені довелося з 2013, 2014 і навіть 2015 роках взяти участь у подіях, які, по суті, змінили історію моєї країни, як очевидець. І на той момент мені захотілося не просто брати участь в історичних подіях, а й намагатися обґрунтувати їх, зробити висновки якісь і навчити цьому іншому. Сергій Тимофійко розповідає, працює за методикою макроісторії. Це дає змогу учням відчути емоційний стан героїв тієї чи іншої події. Беремо тему, яку вивчаємо, і намагаємося на основі історичних документів, з якими працюємо, змоделювати учасника тих подій. Це потрібно вивчити ситуацію релігійну, ситуацію соціальну, тобто, як ви бачили сьогодні, як працював 9 клас, тобто вони брали якісь окремі соціальні стани, це робітники, це селяни, це дворяни, вони вивчали, як вони жили, яка в них була мотивація на життя. Сергій Тимофійко додає, що на його методику викладання вплинуло те, що він сам став учасником подій, які змінили історію. Я б хотів, щоб на уроках історії ми дивилися на процес не десь з великого кабінету, да, або з аналітичних роздумів зверху, а бачили історію з історію простого солдата з окопу, як він цей процес відчував, як він переживав. У квітні Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020». Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Артефакти 13 століття, кістки людей та знаряддя їх вбивства виявили археологи на вершині Кармелюкової гори біля села Привороття, друге – на Кам'янеччині. Тут, на території Гуменецької ОТГ, два тижні тривала археологічна експедиція Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника спільно із студентами університету імені Івана Огієнка. Більше розповість Світлана Поробок.
На Кармелюковій горі поблизу Кам'янця-Подільського розташовувалося городище завдовжки 520 метрів з площею майже 5 гектарів. Керівник археологічної експедиції Ігор Старенький каже, городище найбільше в районі Лівобережжя Середнього Подністров'я. Це городище, яке вперше було освоєне ще трипільцями, зокрема, там трапляються матеріали етапу Б1 та етапу С2 завершального періоду трипільської культури, саме Гордонежської групи. Пізніше городище було наново освоєне в ранньоскіфський час, і, власне, найбільше розвитку воно набуло в давньоруські часи, збереглися з цього часу три лінії укріплення. Ні висота гори понад 380 метрів, ні три лінії укріплення не врятували городище та його жителів від ворогів. Поселення знищили під час нападу. Про це свідчать знахідки археологів, розповідає Ігор Старенький. Перш за все, кістяки трьох людей – двох дорослих та дитини. В одного із кістяків було положення рук ось так, він тримав, тобто прикладені ось так до шиї руки, швидше за все свідчить про те, що людина зазнала поранення холодною зброєю шиї. В щавному скелеті було виявлено ромбічний наконечник стріли, це як давньоруського часу може бути, так і принесений монголами. Відповідно від цього ми можемо відштовхуватися і припускати, що городище загинуло близько 1250-1260 років внаслідок нападу монголо-татар. На одному із кістяків було знайдено амулет зуба бурого ведмедя з просверленим отвором. Ну, на сьогоднішній день нам здається таким дивним і диким, що бурі ведмеді, але, ну, як бачимо, у 13 столітті вони водилися також на наших теренах. Городище загинуло одночасно, воно більше не відновлювалося, більше не функціонувало вже. Людські кістки, каже керівник експедиції, направлять в Київський інститут археології, відділ біоархеологічних досліджень, де можуть встановити вік, стать людей та інші деталі. Археолог каже, коли ґрунт на Кармелюковій горі підсохне, дослідження городища продовжить. Вже мають відповідні дозволи Польового комітету Інституту археології та Міністерства культури. Дослідження дадуть значну кількість нового матеріалу, який нам пролиє світло, як жили люди у давньоруський час на наших теренах. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!